Доброго ранку. Сьогодні п'ятниця, 30 серпня. Ви дивитесь новини на ЮА Чернігів. Я Наталія Гоман. Батьки учнів Гучинської загальноосвітньої школи, що в Рібкинському районі, просять не закривати школу в їхньому селі. Рішення про закриття Рібкинська районна рада прийняла на сесії 21 серпня. Причина – школа малокомплектна, тобто там навчається менше 25 учнів. Чому школу закрили за півтора тижня до нового навчального року та після ремонту, дізнавалась Альона Макаренко. Гучинська загальноосвітня школа 1-2 ступенів відкрилася 1982 року. Тоді в ній навчалися 177 учнів. Минулого – 26, нині школу закривають. Про це в селі дізналися минулого тижня. 21 серпня за закриття Гучинської школи проголосували на сесії депутати районної ради. Причина – мала кількість дітей, а саме 24 школярі. Частина з них продовжуватиме навчання у Вербицькій загальноосвітній школі перших, третій ступенів, частина у Рібкінській гімназії, частина, більша частина в другій школі номер 2 Рібок. Сьогодні батьки забирають з Гучинської школи документи і розповідають, з яким настроєм обиратимуть нову. Так мої діти вставали о 7-й годині ранку, щоб сюди добратися. Так треба буде о 5-й годині ранку вставати, якщо не раніше. Це ж знову адаптація і все. Я його бачу, я його знаю, а там вже пойде вже бабі хоч ти разом із онуком там сиді, де живі в школі твої. Якщо не буде школи, не буде села, не буде нічого. Школу розберуть, розкрадуть, розтягнуть, не буде нічого. Зробили ремонт, батьки допомагали, здавали гроші, робили ремонт, зроблено все гарно. Учителя гарні, добрі. Вчителів тут було семеро, кожен викладав по 2-3 предмети. Любов Мотор працювала в Гучинській школі з першого дня. Учора, йшовши на роботу, зустріла людей приблизно такого віку, як я. Вони запитують: ви, Люба Сергіївна, на роботу? Сльози потекли, я відповіла: я не знаю, я на роботу йду чи вже не на роботу. З'ясувалося, вчора підписали наказ про попереднє вивільнення і до 30-го. Жовтня ми ще на роботі. Чого його не закрити було в маї місяці, правильно? Зробили прекрасний ремонт, відпахали тих представників, ми відкрасили все. Закривається школа. І так внезапно ніхто нічого не... Що таке одне дитя? Не 5 дітей не вистачає, 6, а одне дитя. І скільки учителів, технічних, повар станеться без роботи. Треба щось робити, щось рішати. Все вирішено, каже сільська голова Гучина Ніна Рудинок. І такому рішенню завдячує самим же батькам. У цій проблемі, перш за все, винуваті самі батьки. Ніхто не винуватий, а самі батьки. На даний час у нас було 25 учнів. Мама одна забрала дитинку. І 7 наших учнів навчаються в Рібках. 7 учнів. 24 плюс 7 – 31 у нас учень був. На даний час їх у нас немає. Минулого року Гучинську школу відвідувало 26 дітей. Навчання одного коштувало державі 57 тисяч гривень, говорить голова Рібкінської райради Роман Шупель. На цей рік цифра збільшилась би до 63 тисяч на рік. В порівнянні, наприклад, з опорною школою ЗОШ номер 2, де навчається більше, ніж 500 учнів, ця сума складає половину, тобто в 2 рази менше. Згідно з закону фінансування, держава не фінансує ті школи, в яких знаходиться менше 25 учнів. Районний бюджет не витримає такого фінансового навантаження. Ми просто будемо не в змозі утримувати таку школу. Підвезення дітей організують, вчителям запропонують нове місце роботи, каже Роман Шупель. Проте рішення про закриття школи не скасують. Тим не менше, ми розуміємо, що діти від цього не втратять. Так, можливо, буде якісь незручності в тому плані, що треба буде добиратися в іншу школу, але якість освіти буде краще. Альона Макаренко, Євгеній Довбня. Новини на Суспільному. Станом на 29 серпня на Чернігівщині закривають або ліквідують 15 шкіл. 7 реорганізують з пониженням ступеня. Про це ЮА Чернігів сказав начальник управління освіти та науки облдержадміністрації Микола Конопацький. Тема дуже вразлива і дуже болюча для Чернігівщини, бо 50% у нас малокомплектних, малочисельних шкіл. Тут справа не в тому, закриваємо чи не закриваємо. Ми сьогодні маємо розуміти, що кожна дитина має право на якісні знання і на якісну освіту. І коли ми говоримо про закриття, то все це робиться виважено
І ми спілкуємось разом, ми не закриваємо, але ми надаємо інколи, якщо звертаються до нас, юридичну консультацію або методичні рекомендації. Ми маємо розуміти, що кожна дитина має один єдиний шанс в житті отримати якісну освіту. Сьогодні на Масанах у Чернігові відкриють дитячий садок, який будували із 2016 року. 25 червня на сесії міської ради йому присвоїли назву «Заклад дошкільної освіти номер 3 – дитяча академія». Садок розрахований на 280 дітей, які ходитимуть до 15 груп. Будувати садок починала фірма «Укрспецбуд АВ», завершувала «УТБ інженіринг». Загальна вартість будівництва становить близько 120 мільйонів гривень. У 2016-му ця сума була втричі меншою – 35 мільйонів гривень. За словами начальника управління капітального будівництва міської ради В'ячеслава Почепа, цифра змінилась, бо з'явилися додаткові роботи. Завершили будівництво садка цього місяця. Поки це всі новини. Наступний випуск дивіться о 8:00. Далі в ефірі ЮА Чернігів ранок із Аліною Клименко та Павлом Вечерським. Не перемикайте.